Всесвітньо відомий дизайнер-художник Кензо Такада вперше привіз до Києва персональну виставку. Картини та ескізи присвячені японському театрові «Но». На роботах портрети акторів у кімоно, хоча портрет не є традиційним жанром для японського живопису. Виставка картин відбувається за підтримки Samsung Electronics Україна. Дізнатися більше про полотна і проявити свої творчі здібності відвідувачам пропонують за допомогою гаджетів. Когда современное искусство встречается с высокими технологиями, это предоставляет новые неограниченные возможности, в том числе возможности общения. Творчество Кензо Таката вдохновляет на что-то новое. Также флагманский продукт Samsung Galaxy Note вдохновляет на новые идеи. Нині технології дозволяють стати ближче до мистецтва, ділитися враженнями з друзями у будь-якому куточку світу, або ж підписати картину відразу для всіх, як це зробив Кензо Такада. Він написав іероглів, що означає слово «мрія». Сьогодні за допомогою інтернету та сучасним гаджетам можна дізнатися, що і де відбувається. Я маю власну сторінку на Фейсбуці, щодня на неї заходить 3000 людей. Виставка триватиме до 25 березня. Відвідувачам пропонують переглянути 16 картин і 19 ескізів паризького японця.